Юрій Танасійчук, юрист, правозахисник у нашій студії сьогодні. Роз'ясніть, будь ласка, я дивилася, власне, цей договір, який підписав з одного боку Андрій Садовий особисто, і з іншого боку, власне, та компанія, як сказав Маркен Лопачак, представництво якої є у Львові. І в тому договорі чітко вказано, що, власне, навколо цієї земельної ділянки, про яку йдеться, так, немає жодних судових спорів. Тобто вона нічия, ніхто на неї не претендує. Чи це правда? Оскільки мені відомо, що 2008-го були суперечки між Рясне-Руською громадою і між міською радою Львівською. Ну, дивіться, там йдеться про те, що немає жодного конфлікту щодо цієї земельної ділянки. І тут варто враховувати не тільки там зареєстровані судові позови, які, можливо, вже на той час були. Ну, інакше кажучи, якщо брати договір в цілому, це упущена частина договору. Тобто там, де своїм підписом міський голова Львова задекларував, що не існує жодного конфлікту. Хоча на момент підписання цього договору вже була і задекларована позиція іншого органу місцевого самоврядування, йдеться про Рясне-Руську сільську раду. Головою було задекларовано, і всім було зрозуміло, що навколо цієї земельної ділянки є конфлікт, але і більше питання викликає до цього договору, на яких правовстановлюючих документах далі він реалізовувався, оскільки на сьогоднішній день стає зрозуміло, що права власності на вільне розпорядження цією земельною ділянкою територіальна громада Львова не мала. І фактично від приховання цього відвертого конфлікту в умовах даного договору, ну, це є там радше питання вторинне, оскільки є питання до самих правовстановлюючих документів. Thank you.